Саміт Великої сімки у Баварії відзначився суворою риторикою на адресу Росії. Учасники заявили про намір не послаблювати свої позиції і зберегти санкції до тих пір, поки Москва та бойовики на сході України не виконають умови мирної угоди. Барак Обама напряму закликав учасників саміту протистояти російській агресії в Україні. Ангела Меркель підкреслила єдність позицій. Я думаю, ми дамо сигнал про те, що наша позиція єдина. Санкції не самоціль, але їх треба застосувати, коли вони дійсно необхідні. Ми завжди казали, що розширення чи призупинення санкцій залежить від виконання мінських домовленостей. Попри те, що саміт проходить на віддаленому гірському курорті, сотні протестувальників дісталися сюди. Вони заблокували місцеві автошляхи, тому учасників зібрання доправляли на місце гелікоптерами. Під час другого дня саміту світові лідери обговорили питання Греції, кліматичні зміни, а також проблеми безпеки у світі.